Клас лікувальної фізкультури, корекції поведінки та мови. Так працює Котяженівська школа для учнів з особливими освітніми потребами. У закладі навчається півсотні дітей. Із робочим візитом в спеціалізованій школі був голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Під час огляду навчального закладу з'ясували, школі потрібен терміновий ремонт. Це заміна панелей на стінах та оновлення даху будівлі. Ви можете це зробити, позривати, пошпаклювати, де там і так далі. Але є ще ж зовсім інший шлях. Підготуйте листа і на департамент, і на обласну раду. Ми його також направимо туди з контролем.